Ріг Пушкінської та Пограничної. На принті три цифри, знак Збройних сил України та назва благодійної організації, яка ініціювала створення таких надписів. Знизу – розшифровка. Дивиться на бігборд та розповідає про зміст цифр 450 Олександр Смирнов, який на сході країни відслужив дві ротації. 450 – це для радіо. Для радіо перемовин несе таке, що все спокійно. Ну, наприклад, якщо йде якась військова операція, чи спостереження за таким чи іншим сектором, чи за переміщенням колон супротивника, тоді по запросу командувача то йде саме цим сленгом, ти позначаєш, що в секторі твого чи твого бойового завдання все спокійно. Над акцією працювали волонтери благодійного фонду «Повернись живим», Генштаб та представники товариства «Бігмедіа», яке займається зовнішньою рекламою. У Миколаєві розмістили 15 таких площин. Інформаційний простір сповнений такими достатньо загрозливими новинами. І при тому всьому немає ніякої ясності, люди дуже стресують, бояться, і насправді суспільство знаходиться зараз в такому достатньо стресовому стані. От ми вирішили нагадати людям про те, що в нас є армія, яка вже 8 років нас захищає, яка стоїть, яка робить свою роботу, яка мужня. От і тому ми використали отакий армійський сленг, оце 450. Над вмістом та дизайном цих площин працював київський художник Нікіта Тітов. Телефоном нашим журналістам чоловік розповів, що графічну складову принтів він придумав за декілька годин. Одразу ідею трансформував в електронний ескіз. Сама думка виникла просто через те, що всі мої знайомі військові, люди, які так чи інакше допомагають армії, чи пройшли війну, вони зараз випромінюють такий спокій і таку впевненість, що просто інше, ну от це саме надихнуло на створення саме такого борда, саме ідеї 450. Просто всі ці люди, всі наші військові, вони насправді випромінюють спокій. А 450 – це все буде добре, все спокійно. Загалом по Україні розміщено понад 500 таких бордів. Анна Гвоздяр сказала, що їх кількість буде збільшуватись. Ініціатива організована на благодійних засадах. Витратились лише на фарби для друку даних бордів. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.